Привіт, привіт, хлопчики та дівчатка. Ви вже, мабуть, знаєте, що вовки живуть з граями. Зграя – це велика вовча сім'я, у якій кожен дотримується певних правил поведінки. Сильні вовки верховодять, а слабкі підкоряються їм. Усі рішення приймає керуюча пара. Найсильніші – вовк та вовчиця. За порядком стежить ватажок. Тож вовки ніколи не сваряться і не б'ються між собою. Але коли до зграї наближається чужинець, то бійка відбувається навіть дуже-дуже часто. Ось такий цікавий факт. Ну, пока, малята, пішов я.